На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. День Конституції відзначили у Коломиї. 5 мільйонів гривень планують витратити на облаштування огорожі, майданчиків і подвір'я у садку номер 3 в Коломиї. Ну, ми б хотіли, щоб нам зробили огорожу на території і трішечки упорядкували нашу територію. Івано-Франківські лікарі пройшли навчання із надання психологічної допомоги. Бувають різні прояви саме психологічних розладів. Коломийські школярі взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту. Це такий незвичайний спорт. Україна відзначає День Конституції. Після проголошення незалежності наша країна ще 5 років жила без основного закону. Його ухвалили 27 років тому. Попри війну, українці таки відзначають це свято, щоб нагадати всьому світові, що Україна – вільна, незалежна, демократична держава, яка змушена виборювати свободу ціною тисяч життів. Пані Тетяна через війну вимушено залишила рідне Запоріжжя і знайшла тимчасовий прихисток у Коломиї. Жінка прийшла на відзначення Дня Конституції. Каже, це важлива подія для становлення України. Побажання, щоб наша Конституція була, щоб вона діяла для народу. І наші воїни швидше перемагали, продвигалися вперед. І щоб ми повернулися додому всі-всі. І воїни, і ті наші діти, які тут саме. Дякуємо вам, що ви нас прихистили. І буде найперше це перемога повинна бути. Пані Ольга теж прийшла взяти участь у заході, який присвятили 27 річниці з дня ухвалення основного закону України. Вона каже, 28 червня – це насправді історичний і важливий день в житті нашої держави і кожного українця. Це один із найважливіших законів України. І всім відомо, що Пилип Орлик – українець, який створив першу конституцію у світі, тому для нас це символічно і символічне свято, варто його відзначати, згадувати, пишатися нашими законами, нашою Україною, нашими захисниками. Ну і, звичайно, побажання може бути тільки одне – якнайшвидшої перемоги і повернення усіх воїнів додому, до своїх рідних домівок, живими та здоровими. Привітати мешканців та гостей столиці Покуття з Днем Конституції прийшли танцювальні та музичні колективи, серед них оркестр 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». День Конституції – це наше державне свято, таке, тому що Конституція – це є один із символів наших державних, як прапор, як гімн. Тому завжди на часі. Ми повинні розповідати дітям про права, закони. Дорослі також повинні пам'ятати про права і закони. Конституція – це той документ, за законами якого ми живемо. Тому повинні шанувати і поважати Конституцію України. Побажання – це, а вже ж, перемога. Найскоріше, щоб наші хлопці, наші едельвейси, всі захисники Збройних сил України поверталися додому до своїх дітей, дружин живими, неушкодженими, і щоб нарешті в нашій країні був мир, і ми жили без тривог, без ракет, без бомб, щоб було мирне небо. Сьогодні Україна відстоює своє право і бажання бути вільною і незалежною країною в сузір'ї цивілізованих європейських країн. Відстоює надто високою ціною життів тисяч українців з руйнованими та скаліченими долями. Але ми всі віримо у нашу перемогу. Це сьогодні наша спільна мрія і мета. Бажаю миру Україні, нам всім бажаю миру і бажаю, щоб перемога була теж дуже скоро і щоб люди більше не страждали. Майже 59 мільйонів гривень – проектно-кошторисну документацію на капітальну реконструкцію Коломийського дошкільного закладу номер 3. На таку суму подали до Києва на розгляд. Міська рада вже заклала у своєму бюджеті 5 мільйонів гривень на облаштування подвір'я, ігрових майданчиків та нову огорожу для садка. Якщо ж проект пройде і держбюджет виділить кошти, то цей дошкільний заклад взагалі стане найсучаснішим у громаді. Але наразі педагоги і батьки просять міського голову якнайшвидше профінансувати саме огорожу. Стара не витримує жодної критики. Далі – в наступному сюжеті.
Коломийський садок номер 3 має шанс бути капітально відремонтованим за кошти із держбюджету. Цей дошкільний заклад, а також ліцеї номер 1 та номер 4, міська влада подала на президентську програму «Велике будівництво» ще 2 роки тому. Війна ці плани відтермінувала на невизначений час. І ось програма запрацювала знову. Вже є кінцево відкоригований проектно-кошторисна документація вартістю більше 58 мільйонів. Ми його подали. Зараз є такі, приходять на нас запрошення податися в такі онлайн-форми, заповнити на фонд відбудови України. Ми його подали, один з них і подали теж. В бюджеті є кошти біля 5 мільйонів. Це може бути як наше співфінансування, хоча ми подали форму, що ми можемо додати своїх коштів 14 мільйонів. Тобто при умові, якщо нас затверджують, ми мали би своїх коштів з цих 58 додати 14. Ми зараз маємо 5 мільйонів, ми маємо всю проектно-кошторисну документацію, ми можемо, яка на останній сесії тільки була затверджена, ми можемо оголошувати тендер і цих 5 мільйонів використовувати, скажімо, для благоустрою, бо в жахливому стані якраз тут благоустрій. І ми так і будемо робити. Я просто закликаю батьків, що ми разом зробили таку синергію і маємо ще час, скажімо, поки є хороша погода, зробити тут благоустрій. Наразі садок на канікулах, а його працівники у відпустці. Та почувши про візит міського голови, поговорити з ним про майбутнє дошкільного закладу прийшли і вихователі, і небайдужі батьки. Кажуть, містом ширяться чутки, ніби заклад взагалі збираються закрити. Міський голова людей заспокоює, переконує, ніхто заклад закривати не планує. Адже наразі це один із найбільш відвідуваних дітьми садків. Навпаки, у найближчих планах – оголосити тендер на роботи по оновленню території. Кошти у бюджеті вже закладені. Постійно ці чутки, ми йшли, ми з вами домовились про те, що маємо розказати, що ми маємо розвивати, а про закриття не йде без. Не можу сказати, звідки такі чутки. А взагалі? Догадуюся, не можу. Керівниця закладу підтверджує, саме подвір'я й огорожа – головні проблеми закладу, які треба вирішити першочергово. У нас немає огорожі на території, і що призводить до руйнування наших майданчиків ігрових. І ми би хотіли, щоб нам зробили огорожу на території, і трішечки упорядкували нашу територію, так як нам встановлювали модульну котельню, і трошечки нам зруйнувалася територія і під'їзд до дошкільного закладу. Ми дуже би хотіли, щоб нам трошечки облагородили нашу територію, а основне, що найбільше нас болить, це огорожа. Тому що у приміщенні закладу дуже зроблено багато, і капітальний ремонт харчоблоку, і всі санвузли, і ремонт, і поміняно половину закладу опалення, поміняно, ми зробили укриття в дошкільному закладі, доводимо його до належного вигляду, тому що там ще проводяться деякі роботи. А от найболючіше в нас є огорожа закладу. Майбутні роботи на подвір'ї не вплинуть на роботу садка. Після канікул він працюватиме у звичному режимі. Наразі, за підсумками зустрічі, у садку створили ініціативну групу з батьків та педагогів, які мали б оцінити сам проект і при потребі внести у нього свої корективи. А велика реконструкція на майже 59 мільйонів гривень – це плани, які є поки що на папері. Сьогодні у міській раді мають чимало готових до подання у столицю проєктів на фінансування із державного бюджету. Які з них отримають підтримку і коли – наразі невідомо. В межах всеукраїнської програми ментального здоров'я івано-франківські лікарі пройшли навчання із надання психологічної допомоги. Сертифікати отримали 225 терапевтів і педіатрів. Привіт. Ти як? Тільки не поспішай зі звичним «нормально». Не відкидай свого стану на після перемоги. Скажи чесно. Якщо вранці не хочеться вставати, а вночі не виходить заснути. Якщо кожен різкий звук стає ракетою, у тиші чуються сирени, у тілі весь час напруга. Це ознаки, що тобі і твоєму ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота. За ініціативою першої леді Олени Зеленської стартувала всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Вона покликана створити систему сервісів і послуг, які зможуть підтримати українців у часи війни. В Івано-Франківську 6 поліклінік уклали контракт із Національною службою здоров'я на пакет «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні». Ці курси закликані для того, щоб лікар, сімейний лікар міг провести скринінг у пацієнта –
Тобто з'ясувати, чи ті психологічні проблеми, які в нього є, вони органічного характеру і потребують більшої медичної допомоги, тобто консультації психіатра чи професійного психолога, чи це якісь тимчасові є явище на фоні якогось стресу, який перейде. Якщо сімейний лікар бачить, що людина має психологічні проблеми, то рекомендує пацієнту звернутися до психолога чи психіатра. Там він отримує вже професійну вузькоспеціалізовану медичну допомогу, там йому виставляють діагноз і призначають лікування. І подальша дія нашого сімейного лікаря заключається в тому, що коли є призначений курс лікування, є план лікування, наш пацієнт може звертатися до сімейного лікаря щомісячно для виписки цих самих препаратів. Уже препарати, після того, як призначені вони психіатром, лікар наш має право виписувати. Лікарі кажуть, чимало пацієнтів не надають значення психологічним проблемам і не звертаються до спеціалістів. Бувають різні прояви саме психологічних розладів. В когось це проявляється більш соматичними захворюваннями, тобто гіпертонічні хвороби чи функціональні диспепсії, що стосується шлунково-кишкового тракту. Тому ми розглядаємо тепер з різних сторін, щоб не пропустити такий випадок. В районі 20 людей на лікаря, я думаю, з якимись більшими чи меншими проявами є. За даними соціологічних досліджень, понад 90% українців мали хоча б один із симптомів тривожного розладу, а 57% перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень. Інколи пацієнти приходять вже зі скаргами, це є, можуть бути різні скарги, і тривожні розлади, і порушення сну, і порушення харчування, і депресивні розлади, якісь, і інколи навіть маячні ідеї можуть бути. А інколи ми в розмові вже в зборі анамнезу бачимо, що є потреба в допомозі. Були пацієнти, яких ми направляли вже і до психолога, і до психіатра. Також зараз в нас дуже багато пацієнтів внутрішньопереміщених осіб. У зв'язку з цим є більше скарг на такі тривожні розлади. Івано-франківці кажуть, сімейні лікарі перші, до кого звертаються зі скаргами на здоров'я. Тож терапевти повинні вміти надавати психологічну підтримку. У мене дуже добрий сімейний лікар. Я рахую, що він і надає мені психологічну допомогу. Але взагалі то є психолог, якщо лікар сімейний бачить, якщо людині дуже погано, то направляє до психолога. Людина першим чином подійде до лікаря, якщо їй щось турбує, якщо щось нагальне. Тому я вважаю, що сімейний лікар обов'язково має мати таку в своїй роботі, як ланка з психологічним здоров'ям людей. Бо це великий відсоток відіграє в здоров'ї людини психіка. Як починає щось боліти, якась тривожність є, звертаюся, чи не звертаюся? Була недавно в сімейного. В Івано-Франківській області є 15 закладів первинної медичної допомоги, які надають психологічну підтримку. Коломийські школярі взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту. Напередодні юнаки та дівчата з Коломийської громади здобули друге загальнокомандне місце на обласному етапі змагань і отримали можливість позмагатися з одноліками з усієї країни. До слова, для наших учнів змагання з пожежно-прикладного спорту цьогоріч були дебютними. Чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту зібрав в Івано-Франківську спортсменів усіх вікових категорій – від пожежників-професіоналів до юніорів, школярів та школярок. За першість змагались майже 350 учасників – 23 чоловічі команди, 20 жіночих та 7 команд юніорів та юнаків. Саме у категорії наймолодших Івано-Франківщину представляли і школярі з Коломийської громади. Напередодні збірна закладів освіти з Коломиї отримала друге загальнокомандне місце в обласних змаганнях і можливість взяти участь у всеукраїнському чемпіонаті. Часу на підготовку було зовсім мало, ділиться тренерка команди, вчителька фізичної культури Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського Мар'яна Бойчук. Однак два місяці інтенсивних тренувань і коломияни продемонстрували достойні результати. Це надзвичайний досвід у надзвичайно складних змаганнях. І я надіюся, що на наступний рік вони покажуть набагато кращий результат, а вони їх покажуть, тому що це було для них, як то кажуть, перший їхній досвід. Вони знають, над чим працювати. Я впевнена, що з цих дітей будуть майбутні наші рятувальники і рятувальниці, тому що вони настільки захопилися цим видом спорту і вони хочуть бути в цій професії. Змагання складались із кількох прав – підіймання штурмовою драбиною, подолання 100-метрової смуги з перешкодами, пожежна естафета та бойове розгортання.
розповідає Михайло Дзюмбак, начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління головного управління ДСНС в Івано-Франківській області. Пожежно-прикладний спорт – це є технічно складний вид спорту, тому що тут потрібно і фізичну силу, і фізичну витривалість, і швидкість, і сміливість. У підсумку всеукраїнського чемпіонату друге місце у праві 100-метрова смуга перешкод отримав 14-річний коломиянин, учень 8-го ліцею Владислав Колоденко. Я себе проявив непогано і дійшов до своєї цілі. Вперше у пожежно-прикладному спорті спробував себе і учень Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника Іван Саранчук. Юнак ділиться таким видом спорту, коли займався його батько, тому хотів спробувати і себе в цьому спорті. Ми приходили сюди досить часто, вчилися лазити по штурмовій драбині. Бойове розгортання ми робили. Це цікаво, це такий незвичайний спорт. Участь у таких змаганнях – це мотивація працювати надалі, діляться учасники збірної Коломиї Джонатан і Тарас. Краще враження від командної роботи, де ми разом виконували різні завдання на змаганнях. Це було дуже класно. Командний дух був, тебе підтримували весь час в різних цих. Коли ти біжиш, наприклад, 100 метрів, тебе завжди підтримують, кричують, щоб ти швидше біг, це дає більше мотивації. Коломия найкраще! За результатами загальнокомандних змагань переможцями чемпіонатів України стали серед юніорів та юнаків – спортсмени із Запорізької області, серед жінок – золото у команди із Києва, серед чоловіків здобули перемогу – спортсмени із столиці. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua, підпишіться на наш телеграм та ютуб-канали. До побачення!